9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Уночі на Донбасі загинув український армієць внаслідок обстрілу окупантами наших позицій біля Павлополя. За добу ворог 11 разів відкривав вогонь і застосовував заборонене мінськом озброєння. Поблизу Новолуганського та Авдіївки бив з гранатометів, а в районі Водяного і Світлодарська цілив з гранатометів. Щоб зупинити противника і припинити обстріли, бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. 19,5 тисяч інфікувань ковідом в Україні за добу. 700 недужих померли від ускладнень. Понад 3 тисячі хворих доправили у лікарні. У МОЗі наголошують, 93% у шпиталених із підтвердженим діагнозом не вакциновані. Найвищі показники поширення коронавірусу на Одещині, також у Києві і на Дніпропетровщині. Нині в країні 15 областей перебувають у червоній карантинній зоні. Почервонів напередодні і Київ, і одразу зупинився в заторах. Невакцинованим містянам заборонили доступ до громадського транспорту, і вони пересіли на приватні авто чи таксі. До пунктів щеплення у столиці довжелезні черги. Як кияни дотримуються карантину, хто перевіряє сертифікати і чи штрафують уже за порушення, розкаже Даніїл Снісар. Суворі обмеження червоної зони в столиці спровокували неабиякий попит на вакцинацію проти коронавірусу. Ті, хто тягнув із щепленням до останнього, тепер змушені чекати ін'єкції у чергах по кілька годин. Так, напередодні у пункті вакцинації в одному з торгівельних центрів дійшло до бійки. Ажіотаж зрозуміли, адже ті, хто має ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест або довідку про перенесену хворобу, у червоній зоні мають чимало привілеїв. Можуть відвідувати заклади харчування, спортзали, кінотеатри, користуватися громадським транспортом. Проїзд у метро без щеплення теж під забороною. Щоправда, на відміну від минулих локдаунів, наявність довідок біля входу ніхто не перевіряє. Це робитимуть вибірково спеціальні мобільні групи на деяких станціях вже за турнікетами. Вони ж вибірково перевірятимуть дотримання маскового режиму та наявність документів у наземному транспорті. Нові обмеження розповсюджуються і на державні установи, зокрема, центри надання адмінпослуг. У нас ще є це приміщення адміністрації. Я не можу вас пустити без зеленого сертифікату. Така от вийшла ситуація сьогодні. А от чи дотримуються карантинних вимог червоної зони у громадських місцях? Спільно з поліцією, представниками Держпродспоживслужби і районної адміністрації рушаємо до магазинів і торгових центрів. Вони мають бути 100% всі співробітники вакциновані або мати при собі свіжий ПЛР-тест, якому найбільше 72 годин. Також має бути у всіх відвідувачів торгово-розважальних комплексів з собою сертифікат або довідка про вакцинацію хоча б одну, або свіжий ПЛР-тест. У цьому продуктовому супермаркеті порушень не виявили. Усі співробітники мають довідки. Покупці дотримуються маскового режиму. А от у сусідньому ТРЦ з відвідувачами картина геть протилежна. Я не хочу, я одягаю маску. Не хочу. Чому? Що? Може, мені ще буде спрашивати про прививки, які я робив в школі? А чому я маю показувати? Лише за кілька годин правоохоронці склали 15 адмінпротоколів про порушення карантинних вимог. Скільки ще складуть, залежить від епідситуації, показників захворюваності та сумлінності киян. Адже жити з новими правилами доведеться принаймні кілька тижнів. Даніїл Снісер, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». За крок до червоної зони нині Черкащина. Хворих там щодня більше. За вихідні від ковіду померли 17 людей. В обласному центрі дві профільні лікарні вже переповнені, а бригади екстреної допомоги фізично не встигають на всі виклики. Крім того, що вам погано, що вас безпокоїть? Кашель, задишка. Уже майже місяць, як диспетчерська обласного центру екстреної допомоги приймає до 1500 викликів за добу. Диспетчери навіть перепочити не встигають. Начальниця у відчаї. Від початку чергової хвилі ковіду вже звільнилися двоє працівників, а решта працюють на межі фізичних сил. Бригада? Ковід. Це про те, чи ви питали скільки. Оце бригади ковідні працюють на викликах. На базу бригади швидкої заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів і кисню. В'ячеслав тільки-но заступив на зміну і одразу на виклик. Розказують, цього разу обійшлося без госпіталізації пацієнта. Та це радше виняток. Зазвичай хворі в тяжкому стані і потребують невідкладної допомоги. 12-14 викликів за зміну, за 12 годин. За добу 24 виклики, відсотків 60-70 госпіталізуємо з викликів.
дуже багато хворих, які потребують госпіталізації. У Черкасах дві профільні лікарні уже переповнені. І тут лише тяжкі пацієнти з двосторонньою пневмонією. У таких умовах медики найперші в групі ризику. Та за своїх працівників у швидкій уже не хвилюються. Центр вакцинований майже на 100%. І це рятує, каже головна фельдшерка Тетяна Чубенко. Ситуація з вакцинованими працівниками набагато краще, коли вони хворіють. Вони набагато легше переносять хворобу. Це проявляється невеликим підйомом температури, який не дуже довгий час тримається. Чого не скажеш про пацієнтів? Більшість викликів саме до невакцинованих хворих. Поки що медицина витримує. Що буде завтра, я не знаю. Чи витримає система таку ситуацію, яка йде зараз? І ми кожен день збільшується кількість як захворілих, так і госпіталізованих. На жаль, подавляючи більшість їх невакцинованих. Темпи імунізації по області зростають украй повільно. На сьогодні щепилися трохи більше, ніж 25% жителів Черкащини. Тому медики просто благають людей зробити протиковідну ін'єкцію, щоб врятувати життя своє та близьких. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. У Міністерстві охорони здоров'я України оприлюднили перелік протипоказань для щеплення проти ковіду. Єдине абсолютне – це анафілактична реакція на першу дозу вакцини. Можуть звільнити і тих, у кого алергія на один із компонентів препарату. Щоправда, в такому випадку пацієнтові можуть рекомендувати вакцину з іншим складом. Також є тимчасові протипоказання – це гострі захворювання з температурою вище, ніж 38 градусів, а також щеплення проти інших інфекційних хвороб. В такому разі ін'єкцію радять відкласти на 14 днів. Крім того, вакцинація тимчасово протипоказана тим, хто лікується антитілами або плазмою крові людей, які перехворіли на ковід. Протипоказання до вакцинації може встановлювати сімейний або лікуючий лікар і надати відповідний висновок про тимчасове або постійне протипоказання. За потреби лікар може направити пацієнта до профільного спеціаліста за висновком, який остаточно приймає рішення. Чи здійснювати вакцинацію відразу, чи відтермінувати її до певного часу. Сьогодні Верховна Рада має виділити 800 мільйонів гривень на встановлення кисневих станцій в опорних лікарнях. Щоправда, спершу депутати мають завершити розгляд поправок до держбюджету на наступний рік. Головний кошторис почали розглядати ще 2 тижні тому. Також нардепи хочуть посилити відповідальність за підроблення ковід-сертифікатів. Винуватця може загрожувати позбавлення волі до 3 років. А ще планують заборонити вхід до будівлі парламенту невакцинованим депутатам, працівникам апарату і журналістам. І це і стосується всіх вас, журналістів, і знімальних груп також. Всі, хто не мають вакцинації, мають мати чи свіжий ПЛР-тест, чи пройти на місці безкоштовно антиген-тест, який займає 15 хвилин. Це буде організовано в стінах Верховної Ради завтрашнього дня. Я би хотіла всіх застерегти від фейкової вакцинації, від фейкових сертифікацій. Ми, як Верховна Рада, маємо посилити відповідальність за виготовлення або свідоме використання підробних сертифікатів про вакцинації. Це теж не якесь ноу-хау України, це є в всьому європейському світі. У Харкові оголосили результати позачергових виборів мера. Найбільше голосів набрав ВО міського голови Ігор Терехов. Його підтримали понад 50,5% громадян. На другому місці Михайло Добкін, у нього 28,5%. Таким чином Терехову вдалося перемогти в один тур. Водночас Добкін заявив про фальсифікації і пообіцяв оскаржити результати голосування у суді. Я нагадаю, позачергові вибори міського голови у Харкові призначили після того, як попередній мер Геннадій Кернес помер у грудні 20-го від ускладнень після ковіду. У Шотландії розпочалася кліматична конференція ООН. На неї прибули лідери країн з усього світу. Приїхав і президент України. Чому саміт називають історичним, розповість Світлана Чернецька. Це наймасштабніша міжнародна подія в історії Шотландії. Глазго приймає 20 тисяч учасників кліматичної конференції. Світові лідери, дипломати, чиновники та екоактивісти вирішують, як уберегти планету та врятувати людство. Я не прикрашатиму реальність, не приховуватиму правди. Щиро вірю, що шанс досягти значного прогресу на цій конференції є. Але все залежатиме винятково від політичної волі керівників держав. Нам потрібна сміливість і лідерство.
Господар саміту, британський прем'єр, показує приклад іншим країнам. Сполучене Королівство обіцяє звести до нуля шкідливі викиди в атмосферу вже до 2050 року. І подібних зобов'язань чекає від держав-учасниць. На конференцію вже прибули лідери Сполучених Штатів і Франції, прем'єри Канади, Німеччини і Індії. Український президент теж там. Але не менш показовий список і тих, хто проігнорував цей історичний саміт. Розчарування викликає те, що не лише Росія, а й Китай не з'явилися. Ще й не декларують жодних зобов'язань стосовно боротьби з кліматичними змінами. Нам ще багато необхідно досягти, але ми й надалі зобов'язані відстежувати, чого не виконує Китай, Росія чи Саудівська Аравія. На відміну від інших країн Великої Двадцятки, Росія та Китай не готові поступово відмовлятися від вугілля. Ці країни надто залежні від викопного палива. Загалом у результативності цього саміту сумніваються чимало екоактивістів. Доволі очевидно, що Австралія, Саудівська Аравія та Бразилія приїхали сюди захистити свої корпоративні інтереси. Вони виголошуватимуть гарні промови, запевнятимуть у нульових викидах. Але в кулуарах ви зрозумієте, що обіцянки ті пустопорожні. У цьому плані позиція Сполучених Штатів дуже важлива. Президент Байден має переконати, що США дотримуються взятих на себе зобов'язань. Лідери країн уперше з 2015 року підіб'ють підсумки, чого вдалося досягти з часу дії Паризької угоди. Це головний документ щодо боротьби з кліматичними змінами, підписаний представниками 175 держав. У ньому країни зобов'язалися знизити викиди парникових газів, щоби не допустити підвищення глобальної температури більше ніж на 2 градуси. Інакше планета увійде в точку неповернення. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Володимир Зеленський зустрівся з Джастіном Трюдо на полях кліматичного саміту ООН у Глазго. Лідери України та Канади розглянули питання загрози Північного потоку-2 і енергетичну безпеку Європи. Президент також розповів про ситуацію на Донбасі та перебіг реформ, а потім обговорив спрощення процедури в'їзду українців до Канади і запросив Трюдо відвідати Київ. Смерть у небі. Пасажир, заражений коронавірусом, помер на борту літака. Як повідомляє видання «Шпігель», 51-річний чоловік подорожував зі Стамбула до Гамбурга. Протягом польоту сидів у масці з заплющеними очима. Лише коли усі покинули облавок, стюарди помітили його без ознак життя. Медики виявили у покійного коронавірус. Як таке могло статися, з'ясовує поліція. Адже усі, хто вилітає з Туреччини до ЄС, мають надати негативний результат ПЛР-тесту чи свідоцтво про одужання або вакцинацію. У світі напередодні зафіксували 340 тисяч заражень ковідом. Майже 5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Росія і Велика Британія. Рекордні показники і у Греції – майже 5 тисяч інфікованих за добу. Багато недужих у Румунії. Тяжких коронавірусних пацієнтів звідти зголосилася приймати Німеччина. Для цього Єврокомісія відрядила у німецькій лікарні додаткових медиків із обладнанням. Зростає статистика інфікувань у Нідерландах. На тлі збільшення кількості хворих в Україні скрізь вимагатимуть перепустку здоров'я. Німеччина починає кампанію з імунізації так званим бустерним щепленням. Кому і чому додатковий захист потрібен передусім? І які обмеження чекають на тих, хто відмовляється від ін'єкцій, розкаже Тетяна Лугунова. Після відносно спокійного літа німецькі епідеміологи знову б'ють на сполох. В Україні набирають обертів темпи поширення коронавірусу. Щодня від 15 до 28 тисяч нових хворих. Збільшується і кількість пацієнтів, які потребують лікування у відділеннях інтенсивної терапії. Мене дуже турбує погіршення епідемічної ситуації. Нам треба діяти. Чинний уряд і уряд, що формується, об'єднує одне – бажання не допустити занепаду нашої медичної системи. Переважна більшість пацієнтів ковідних лікарень не вакциновані, але є й такі, хто зробив щеплення ще на початку кампанії з імунізації, тобто майже рік тому. Дедалі частіше до нас госпіталізовують літніх людей, які щепилися серед перших. Таких пацієнтів близько 10%. Ми вважаємо, що їхній імунний захист із часом став слабшим.
Зробити бустерне, тобто третє щеплення, закликають усіх жителів країни, які імунізувалися більше як півроку тому. А людям із групи ризику додаткову ін'єкцію не просто радять, а рекомендують наполегливо. Чи доцільно ревакцинувати все населення країни, наразі сказати складно. Але факт залишається фактом. Що більше антитіл, то менший ризик заразитися. Тож третє щеплення точно не зашкодить. Для цього німці планують знову відкрити центри імунізації, які припинили роботу всередині вересня, щоб не перевантажувати сімейних лікарів. А от що робити з людьми, які не хочуть щепитися принципово, німці поки що не знають. Таких в країні трохи більше, як 20%. Противників вакцинації вже попередили. Ніхто не змушуватиме їх робити протиковідні ін'єкції. А от свободи можуть обмежити. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У нігерійському місті Лагос обвалилася багатоповерхівка. Щонайменше семеро мешканців загинули. Живими з-під руїн дістали трьох. Марчос іще був на етапі будівництва. Звели 21-й поверх. Під час падіння у будівлі перебувало понад 100 людей. Що спричинило цей обвал, наразі невідомо. Понад 2,5 тонни кокаїну вилучили правоохоронці Коста-Рики. Наркотики знайшли у порту міста Лимон у контейнері із керамічною плиткою. Під легальним вантажем невідомі сховали чорні наплічники. У кожному було по 100 кілограмів незаконної речовини. Наразі поліції відомо, що судно прибуло з Колумбії. За попередніми даними, кокаїн мали переправити в Європу. І з початку року у Коста-Риці вилучили щонайменше 15 тонн наркотику. Кримінальні організації працюють за схемою будь-якого бізнесу. А тому жовтень і листопад для них – надзвичайно напружені місяці. Бо треба забезпечити попит внутрішнього та міжнародного ринків. Ми співпрацюємо з правоохоронцями зі США, Колумбії та Панами, щоб запобігати розповсюдженню наркотиків. В Австралії за порятунок коал під час лісових пожеж нагородили собаку. Пес на прізвисько «Ведмідь» отримав золоту медаль Міжнародного фонду захисту тварин. Цей чотирилапий – єдиний в Україні, хто може шукати коал за їхнім запахом. Завдяки таким умінням «Ведмідь» врятував сотні тварин за минулі 2 роки, коли Австралія найбільше потерпала від лісових пожеж. Окрім медалі, пес отримав додаткові ласощі та іграшки. Найшвидший електромобіль у світі. У США болід розігнали до 568 кілометрів на годину. Для порівняння, літак Ан-140 всього на 6 кілометрів швидший. І хоча винахідники своєю автівкою, ймовірно, встановили світовий рекорд, планують її допрацювати і позмагатися у швидкості з потягом на магнітній подушці. Як розвиватимуться події, вже о півдні розкаже Ольга Сас. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.